На околицях Новодружицька знайшли неутилізовані медичні відходи, ртутні лампи та шини. Співробітники Служби безпеки відшукали фірму-підрядника та повідомили керівника про кримінальну відповідальність, якщо сміття не приберуть до встановленого терміну. З початку цього року підприємство припинило виконувати свої зобов'язання за укладеними угодами і перетворило свою територію на околицях міста Новодружицьк фактично у велике сміттєзвалище, де накопичувались тонни ртутних ламп, шин, відпрацьованих мастил і навіть відходів від лікарень, які є опорними у лікуванні коронавірусної інфекції COVID-19.